Доброго дня усім! Сьогодні я вирішив зробити невеличке відео, в якому я оголошую про те, що мову ведення свого каналу, а це російська, я змінюю на українську. Чому? Ну, тому що українська мова врешті-решт стала популярною, не так як російська. В тій частині України, якій я живу. Але все ж таки, вона потихеньку набуває того, чого має, те, що має українська мова, наприклад, у Західній Україні. Ну і тому, що я просто так захотів. На цьому все.